Шановні земляки, ульяновці і всі присутні тут люди, вітаю вас із святом козацтва, бажаю вам всім міцного здоров'я, наснаги в праці, в сім'ї, миру, вообще миру в Україні. Наші козаки, я зараз один тут присутній, бо начальник штабу в АТО, хлопці возять туди і продукти, і все, що положено. Я теж прошу вас не бути в стороні, а допомагати, хто чим може, нашим бійцям. Я хочу в цей святковий день вручити булаву. Це ознака козацтва, ознака влади нашому Зосиму В'ячеславу Григоровичу, голові адміністрації, щоб він завжди цю булаву держав при собі і помнив, що це символ влади козацької. А від нас, будь ласка, прийміть хліб та сіль на рушнику, як символ достатку та благополуччя. А що? Я то, щоб не той рулик, щоб не рулик, то я б, звісно, з задоволенням шарпнув би. Заткало, яке молодці. Все правильно. Подходите. Сподобалась мені твоя дівчинонька.
та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, лочем я була, ой, лочем я була, кохання не знала. Ой, лочем я була, ой, лочем я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання. Як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. У літо кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені та я дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені та я дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені та я дівчинонька. Важко зараз співається, коли на Україні гинуть наші козаки. Але все ж таки для того, щоб підняти їх настрій, щоб вони повернулися до нас живими та здоровими, ми заспіваємо їм нашу рідну пісню про Шамраївку. Там, де поле козака Шамрая, давнину волосся взяло, що в ньому тепер збудували
село. Шамраївко, Шамраївко, моя рідна і свята, на стежках твоїх сріблом крилися мої пройдені літа. На стежках твоїх сріблом крилися мої пройдені літа. Куди доля мене не кидала, дерево я не ступала нога, ти про все це Шамраю познала, ти чекала мене дорога. Шамраївко, Шамраївко, моя рідна і свята, на стежках моїх сріблом крилися мої пройдені літа. На стежках моїх сріблом крилися мої пройдені літа. Доброго дня. Доброго дня. Поздравляємо вас з святом сьогоднішнім. Дійсно, у нас свято. Дівчатки, я знаю, дійсно, що ви, ну, будемо казати, знаменитість. Це дуже приємно, що я як любитель вас відсніму, але я знаю, що ви особисто всі села Йосиповка. Але так склалося в нашій Ульяновському районі, що село Йосиповка відзначилося дуже трагічним випадком з Сашою Челепчуєм, який залишився інвалідом. Про це навіть важко говорити. Справа в тому, що він виріс у мене на очах, але живе вже в вашому селі. Скажіть, дівчата, будь ласка, ви передасте привіт своєму земляку? Так, обов'язково. Звичайно. Да. Дорогий Сашенька, колектив «Берегиня» – це твої земляки, які ми тебе дуже сильно любимо і бажаємо тобі крепкого здоров'я і швиденько, щоб ти видужав і прийшов до нас, як таке, бігав до нас на концерт. Ти для нас справжній герой. Наближається свято Святої Покрови. Ми хочемо, щоб Свята Покрова захистила своїм покривалом усіх, всіх військовослужбовців АТО, щоб вони всі живі й здорові повернулися до нас, додому, до коханих, до мамів, до близьких, до всіх, які їх дуже чекають. Ми бажаємо швидкого одужання і щоб ти вернувся до нормального життя, до нас, до родини. Важко. Саша, ми з тобою. Держись. Саша, ми віримо в тебе, що тебе зробиш. Низький уклін тобі, дитино, від нас усіх. Я скажу, що Україна має великих героїв, і ти один з героїв. Ми тобою пишаємося. Держись, Саша. Ми завжди тобі допоможемо у всіх твоїх проблемах, негараздах. Ви знаєте, всі говорили ці побажання з слізьми, дійсно важко на це все слухати. Перезаспівайте йому гарну пісню, щоб йому краще стало там. А ми його хочемо щось розвеселити. Вибачаємо, бо не тут. Виріжеш. Нічого страшного. Ні, ми вирізати не будемо, це настоящий привіт буде. Простих людей. Коли покрещеному краю були, то навала, то битва. Тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна світе, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна світить.
батьківсько, земле свята, я цілую тебе урочисто. Утверджуй калину братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна світе, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна світе, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна світе, як калина. Хочу щиро подякувати вам. Спасибо. До побачення. Великий привіт, Сашко. Передамо обов'язково. Дякуємо. Війна, річ, війна, Дніпро, під широким дубом розставалася козачка з хлопцем чорночобим. Ой, да, ой, да, да, ой, да, ой, да, ой, да, да, ой, да, розставалася козачка з хлопцем чорночобим. Ой, козаче, мій миленький, не їдь на війноньку, бо погладиш у бою свою голівоньку. Ой, да, ой, да, да, ой, да, ой, да, ой, да, да, ой, да, бо погладиш у бою свою голівоньку. Ой, дівчина моя мила, може я загину, бо я їду визволяти неньку Україну. Ой, да, ой, да, да, ой, да, ой, да, ой, да, да, ой, да, бо я їду визволяти неньку Україну. Пішне вірім сладу, я ж тобі кохана пасна. Почали! А корова мукає, свиня в ліві грюкає, сонцем голову пече, а барабан товче. Роботящі люди у
у селі, нахапали дофіга землі, вже горби на плечах від мішків, скоро жити перейдуть всі в хліб. Вже горби на плечах від мішків, скоро жити перейдуть всі в хліб. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчили. А корова мукає, свиня в хлібі крукає, сонце голову пече, анька барабан товче. Сиця у дворі паркан, я заграла, анька барабан, закричали в неї журавлі, супермода, анька на селі. Закричали в неї журавлі, супермода, анька на селі. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчили. А корова мукає, свиня в хліві крукає, сонце голову пече, ангел барабан товче. Наша баба на базар ходила, наша баба на базар ходила, вона солі гідноця на старість купила, вона солі гідноця на старість купила, вона його та й додому привела, вона його та й додому привела, придивилася до нього, не годиться нікуди, придивилася до нього, не годиться нікуди. Наша баба діда проганяє, наша баба діда проганяє, бо робити він не хоче, лежить позіхає, бо робити він не хоче, лежить позіхає. А коли ж мені робити? В понеділок я проснувся, а вівторок я заснув. В середу я протягнувся, а в четвер опять заснув. Спав я в п'ятницю, в суботу, не ходив я на роботу, правда? Та й кому ти так і нужен? Но зато уж воскресіння спав весь день без пробуждення. Ой, Боже, чим хвалися? Не винося. Гайда, іди, я не нужен. Іди, геть із дому, іди, діду, іди, геть із дому, полетати, полохати не нужен нікому, полетати, полохати не нужен нікому. Бабі треба, та й такого діда, бабі треба, та й такого діда, щоб і сіяв, і горав, до серденька пригортав, щоб і сіяв, і горав, до серденька пригортав. Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно звін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі, прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаємо наші солові, а ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім у хлів, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріяло, все збулось. Щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріяло, все збулось. А ми, дівчата з України, співаємо наші солові. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, свій муглін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріяли, все збулось.